розуміючи важливість легітимного обрання президента України, Народний фронт визначається в тому, як захистити вибір українського народу, захистити вибір, який ми зробили в 2014 році щодо руху в ЄС і НАТО. Ми над цією програмою працювали всі 5 років і не дозволимо нікому її зруйнувати. По-друге, головне щодо нашої діяльності – це потужний опір ворогу Російської Федерації. Ми не дамо нікому вільно дозволяти собі не тільки казати, але й робити будь-які дії щодо федералізації української землі, відчуження української землі і віддання Російської Федерації панування на українській землі. Ми будемо чинити жорстокий, послідовний і ефективний опір будь-кому, хто з такими тезами буде виходити в інформаційний простір України. Ми докладемо значних зусиль задля того, щоб захистити Україну і українців від російської агресії. Головним критерієм сьогодні має бути стабільність, тому що Російська Федерація докладає значних зусиль задля того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. І тому можна відмітити цілком позитивну роль Народного фронту, зокрема Міністерства внутрішніх справ, щодо якості проведення першого туру президентських виборів.